Поліна вже 7 років не має можливості жити повноцінним життям. У дівчинки складний діагноз – сенсоневральна втрата слуху у певному діапазоні. Іншими словами – глуховатість. Все, що громко, ми не слышим. Для нас це все фоновий рисунок. Один. Це дуже громко. Вона закриває ушки, починає плакати одразу. Сьогодні за допомогою сучасного слухового апарату Поліна може чути повноцінно. Сума, яка може подарувати дівчинці нове життя, незначна – лише 38 тисяч гривень. Дуже багато добрих людей, які відзовуться і допоможуть такій замечательній дівчині жити повноцінною життям. Допоможіть семирічній Поліні відчути радість життя та пізнати багатий світ звуків.